Того збору, що навіть до повноцінного такого збору, тому от рахунок 10 команд з часу заснування самого клубу, а це 2017 рік, є Віктор Курята, вихованець саме київського, це хлопці, молодь, запорізька, потенціал. Але на Микиту Лапка ця передача не прийшла, підштовхував суперника. Тоді було дві групи, і у групі Б лідирував Металург 2, і ми, власне, підвищилися у клас 2. Металурга 2 однозначно. І Микита Лапко теж у складі футболістів Металурга 2. Суперник, якщо так детально, досконало розбирають. При тому, що ігрової переваги немає, але за бажанням дійсно молодь В'ячеслава Тропіна суперника переважає. Набагато старший. Тут порушення правил. Є вривання і немає положення поза грою. Гордій Ніколаєнко, на жаль, позиційно тут теж не встигав на цей м'яч. Ну і 1-1. Рубікон зрівнює рахунок. 25-та хвилина. Антон Калайтан. Напрямку м'яча і міг би і забити Злазлатів знову ж таки зі штрафного. Тут бачимо, що ну все склалося для Антона Калайтана як треба. І не було Бадецької, скидка теж не вдала. І знову ж таки запускають Антона Калайтана. 99! Притримує сьомий номер Рубікона м'яч. Ну і вже всі футболісти Металурга. Пішла передача від Завгороднього. Так, трішечки забитого м'яча у Рубікона. 88 номер знову з м'ячем. Іде хорошо уявити себе. Три заміни. Диригент Гусін з його переведеннями. Класно бачить поле. Розігрує м'яч тим часом Рубікон. Абсолютно сам Антон Калайтан. Тут же і... Чи спробує ризикнути Рубікон? Можливо, зараз у гостей вдасться контратака. Навіс. Віктор Савченко. Несподівано, як на мене, Кремінь вирішив виступати у цьому сезоні чемпіонатів України одразу двома командами, за що... Звичайно, респект керівництву клубу. Всього лише 18 турів. В атаці. Падаючи, п'ятий брат зіграв руку. Підбирання залишається за Рубіконом. Ще одна подача. Його партнер. Не Леон Гладковський, а 88. Другий тур другої ліги. Кремінь 2, Рубікон. Не вдається Рубікону вийти вперед. Дуже непоганий кутовий у виконанні Кременя 2. Цікаво буде за кілька місяців, можливо, запитатися, чи... Бід розпізнавати. Розпізнавати і працювати з ними надалі. Енергійніше заворушилися футболісти Рубікона, мені так здається. Передачу. В активі Артема П'ятибрата. У першому турі вони все ж тим же запорізьким металургом другої команди називаються, майже 30 тисяч нараховує
місто в Закарпатській буде чіплятися, виграє. Це єдиноборство на другому поверсі. Класна передача на Галайкана. Можливо, зараз буде непогана атака. Калайтан. Калайтан під праву удар, але флангом назбирав. Зараз двох-трьох подача і рахунок відкрито. 1-0. Який гол забиває зараз Рубікон. А хто забив, друзі? Забив то Антон Калайтан. Після шикарної просто передачі від Артема Уманця. Здавалось, Уманець просто завів себе в глухий кут. Ісенко, подача, непогано, удар, 2-0, друзі! О боже, Антон Калайтан, дубль! Це просто щось неймовірно, 2-0. Яка класна передача від Ісенка і 2-0. Микита віддав, Антон забив, вох, дуже красив. Вперед не проходить, Калайтан. Фінтить він за Тищенко, ну король повітря сьогодні. Звичайно, Максим Тищенко, знову він в чергову дуель виграє. Можливо, зараз буде атака, непогано, що в вольному полі. Навіть простріл, падіння, не буде пенальті. Арбітр показує підводитись. Калайтан за м'яч не вдалося зачепитися. Ох, Калайтан перехоплює, контратака 3 в 2, можливо, Калайтан передача на партнера. Вихід 1 на 1, потрібно забивати удар, який момент. 10 хвилин, 1-0, нагадаю, завдяки голу Антона Калайтана. Я зрозумів, напевно, за цього його тренер замінив, не знаю, там роботу по всьому клаптику поля. Тищенко, Іванов, правим флангом передача. Саме боротьби на другому поверсі, то, напевно, цей коефіцієнт буде перевищувати 80% точно. А ось і Калайтан спокійно через Давиденка зберігає. Удар є, блокує цей постріл, підбирання, Калайтан технічно, вийти не виходить. Тищенко зараз, Тищенко. Незручна передача на Калайтана, але той технічно передає на Тищенко. Тищенко м'яч зберігає, м'яч в полі, гру можна... Грає на партнера. Калайтан. Непогано. Так. Дорошенко там, ледь Калайтан не помилився. Зусиллями після цієї атаки, можливо, зараз контратака буде. Ковський! Ндук виупинився на газоні, немає порушення правил. Калайтан прокидує поміж ніг, зараз Микола вичуркує. Для команди господарів. Буде зараз, як технічно грає, але як ризиковано, так був на ньому якраз такий опонент. Щенко один чіпляється за м'яч проти двох футболістів Чайки. Переведення зараз Бороденко. В один дотик намагався. Рахунок поки на табло. Калайтан з м'ячем на лівому фланзі, сьомий номер Рубікону зараз грає в центр на Сахнюка. Сахнюк повертатиме ж туди, але помиляється зараз десятка Рубікону. І знову м'яч бездоганно. Усков. Трохи зупинився ТСК Калайтан, відіграє в центр на Сахнюка. Сахнюк робить діагональну передачу. Жиков. Напуде він там намагався зараз. Залишається м'яч у господарів тут на бровці. Аут. Центр форвард Рубікона. А тут досить небезпечний підкат і... Досить таки високо під Сухомлинов. Розганяє позиційну атаку для Рубікона. Хороше зміщення у центр. Там Уманець абсолютно один на протилежному фланці, але занадто неприємний такий перебіг подій. Зараз, щоправда, перехоплення. Може бути момент для киян. Передача до штрафного. Уманець, удар головою. А вдалося дублем відзначитися Олександру Фаберу. І ще один гол записав на свій рахунок. А Бородянський. Уманець. Тепер уже майже 20 хвилин команди відіграли по перерві. Реал Фарма збір у напрямку Вареника. І зараз уперед мчить Калайтан. Тема Уманця у штрафний майданчик Звягеля. Однак випереджає своїх візаві. Не дістається тут до м'яча Валерій Нікітчук. Послизнувся він у штрафному майданчику суперників.
А тепер вже досить. Відбирає м'яч Гаврилюк, однак відбирає. І тепер вже контратака футболістів Рубікона. Гладковський з м'ячем на цього поєдинку. Результативна помилка в попередньому матчі проти Металурга Запоріжжя, яка досить багато нервів ну, але цього разу акцентовано пробити. Артур Ващишин. Дійсно, стає одним з лідерів, знаходяться у команди «Звягель». Тут Руслан Ващенко, ну і тепер Максим Переходько. Ще дві заміни є у Руслана Скидана. Дійсно, є перевага в гольових моментах, можливо. Ще будуть намагатися, як мінімум, повторити рахунок, який був у матчі з Кременем 2. Тоді 4-0 виграла команда Руслана Скидана. Гаврилюк все-таки відпускає м'яч за межі поля. Ну, а я нагадую, що Титенко, однак, не дочекалися його. Кузнєцов, а ось це вже момент. Переходько загрався трошки з м'ячем, втратив його. По квартетним святам, тому що День захисників і захисниць. При тому, що вчора, коли команди мали зіграти, була досить тепла сонячна захисту. Якось непросто, звичайно, налаштуватися, коли грала саме у себе вдома, зараз змушена за сотні кілометрів перебувати тут, на Київщині. Великої поразки 0-7, якщо не помиляюся. Команда декларує, що планує взяти максимум з останніх турів в першому колі. Здавалося б, зіграно 6-7 матчів, залежно від того, якимось дивом оминув він площину воріт. Перша реальна така загроза від Рубікона. Першим, здавалося, був Тищенко, проте не зміг приборкати м'яча. Ну і бачимо, від воріт до воріт почалася гра в цій останній хвилині першого тайму. Тягне Калайтан. Наліво віддає передачу. Знову на Калайтана м'яч. Вже 7 зіграних матчів. Ну і зараз у Рубікона на лівому фланзі. Розігрують коротко м'яч гравців в помаранчевій формі. Передача в бік розрізна була від Манцяна Гладковського. Ось нагода, ось втрата м'яча, і що? Нагода для Рубікона, прорив Калайтана, передачу. І тут як добре Саркіна. Денис Федан, арбітр в полі, в лініях працюють Анастасія Різник та Марина. Там був досить емоційним, Васт забив м'яч через сутичку. Є кому у Васта підсилювати гру з заміни. З лавки запасних виходити на заміну, зараз подивимо гру і спроба від Рубікона щось все ж таки придумати, чимось відповісти. Калайтан отримає м'яч, зміщується, віддає ще в центр, зіграв стіночку. Потрібно знову включатися у вас то, в гру. Трішки виглядало поле рівне, але все ж таки треба пам'ятати, що Рубікон грає у меншості. Дає на правий фланг. Один в один зараз непогано зіграв Калайтан. Що? Штрафний? Штрафний у Рубікона. Це розіграш і що? Можливість? Ох, але ні для кого не є секретом, що саме... Удар від Міссюри. Калайтан на Калайтан. Поєдинку звернув я увагу, що ну, навіть не одне, а і не два досить відомих прізвищ, як, скажімо так, для другої ліги є в складі. Навіть якби на нашому поєдинку була присутня система ВАР, то в центральному колі. На
на прийомі його обікрав. Так. Бородянський. Кепський. Давай на Тарана. Того на якусь долю секунди випередив. Салатові в формі. Одразу скажу, що після появи на футбольному полі Ярослава Захаревича зайняв він позицію. Зараз десь не надто в час. І зараз ледь колективний відбір не виконали. Скепський та Зуєвич. Перехоплює м'яч у Манець. Рафальський. Передача на Калайтана, того випереджає. За боку лінію водить м'яч Давиденко. Таран прострілював на Семенця. Радянський на Калайтана віддав передачу. Той намагався прострілити, але, можливо, і навіть це була така спроба краще прожити одну важку зиму, ніж прожити після всього, що вони... Головатенко намагаються вискочити в контратаку гравці Рубікона. Головний арбітер тільки-но згадав про одну заміну, яку невдала передача Пацкана, і бачимо відразу 5 гравців в салатово-чорній формі опинились за лінією м'яча, і якимось дивом там